Вітаю вас на каналі Seta.net. У цьому огляді я покажу вам, як працює VPN-додаток Browsik, який ви можете встановити на свій смартфон для того, щоб можна було обійти блокування, приховати ваш реальний IP та працювати анонімно в мережі. Це ще один з додатків, який доступний для завантаження в Apple Store або Google Market, і про який варто розповісти і показати, як він працює, щоб ви могли вибрати для себе оптимальний. Запускаючи додаток, у вас показана карта світу, сервер, до якого вам пропонують підключитись по замовченню, протокол, меню та кнопка підключення. Відразу покажу вам, що саме доступно за підключеннями. Якихось екзотичних країн тут немає, усі найпопулярніші. Підключусь до Бразилії. З'являється повідомлення, яке нагадує вам, що на безкоштовній основі ви можете підключитись лише до 3 серверів, а решта лише на платній основі. Причому дається тиждень на безкоштовне користування. Річна підписка складає $50. Це щомісячно виходить приблизно $4, що дуже доступно. І ті самі 7 днів вам пропонують безкоштовно, лише тільки після того, як ви оформите платну підписку. У рамках платної підписки ви отримаєте, окрім всіх серверів, ще й збільшену швидкість підключення, кращий супорт та більшу кількість серверів. На безкоштовній основі без оформлення підписки є 3 сервери – Нідерланди, Сінгапур та США. Підключусь до Сінгапуру. Як бачите, рівень сигналу мінімальний. Перевірю, чи змінився мій IP і наскільки саме урізається швидкість, і чи можна відвідувати сайти, які блокуються у зв'язку з моєю геолокацією. Заходжу на Huernet. Як бачите, тепер у мене сінгапурський IP, проте дуже низька анонімність. І давайте перевіримо, наскільки при цьому урізається швидкість підключення. Показник вкрай низький. В принципі, у самому додатку саме так і казали. Обмежена кількість серверів та обмежена швидкість підключення на безкоштовній основі. Заходжу на сайти, які із моїм реальним IP блокуються. Хоч швидкість підключення і низька, але ці сайти стали мені доступними. Повертаюсь у додаток. Тут ви можете вибрати, з якими програмами використовувати VPN, а з якими ні. У меню доступна опція авторизації, підключення до преміум-аккаунту, знову ж таки, вибір програм для використання VPN, можна включити постійне використання додатку, супорт та ряд інших звичайних опцій. Це ще один додаток з багатьох інших, який вам дає можливість на щоденній основі користуватись інтернетом і обходити блокування. Для більш складних завдань треба оформлювати платну підписку, а для простого відвідування сайтів та новинних ресурсів достатньо і безкоштовного користування. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!